Добрий день, дівчатка. Вже давно не робила вінігрет. Зробила вінігрет без квасолі. Тут картопля, в мене морква, бурачок і огірки. І цибуля. І олійка. І соль. Оце положила лоток на роботу Віталіку. Ще трошки зверху полю. Гречку одварила. Зараз зроблю подлівку з м'яском. Достала, пішла в свій магазин, достала ікру, аджику достала, вареню достала, огірки. Дай є їда. Вінігрету зробила. Ось такі оладки пожарила. Дивіться, які пухкі. Така красота і смакота. Я вже з'їла аж 3 штуки. На здоров'я, Святка.